27 листопада о 19.00. Event Hall Freedom. Уперше в Україні кращі голоси кримськотатарського народу зберуться на одній сцені. Еліна Сосновська, Сейран 762, Реяна Кадирова, Сейтабла Меметов, Ельмаз Асанова, Гульсум Халілова, Фімі Мустафаєв, Алія Хаджабадінова, Ельзара Баталова, Усіїн Бекіров, Ельвіра Сарихаліл, Ахтем Сейтаблаєв. Хедлайнер свята – Джамала. Поклик батьківщини. Ти маєш це почути.